9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Указ президента про дострокові парламентські вибори в Україні набув чинності. Сьогодні документ офіційно опублікували в урядовому кур'єрі. Нагадаю, у тексті йдеться про передчасне припинення повноважень Верховної Ради та призначення дочасних виборів на 21 липня 2019-го. Відповідний указ Володимир Зеленський підписав у вівторок після консультацій з головами фракцій та керівництвом парламенту. Напередодні Верховна Рада провалила законопроекти президента Зеленського, які передбачали зміни до виборчого законодавства. Зокрема, скасування мажоритарної системи та зниження прохідного бар'єра для партій до 3%. На середу глава держави скликав позачергове засідання Ради, втім нардепи відмовилися внести законопроект до порядку денного. За проголосувало лише 92 депутати. Після цього спікер парламенту Андрій Парубій закрив засідання. Тож дочасні вибори відбудуться за чинним законом. Володимир Зеленський відреагував на провалення його законопроєктів у Фейсбуці. Там написав, що старі політики обрали стару систему, бо лише вона дає їм шанс подовжити політичне життя. І закликав дати їм відповідь 21 липня. Українські армійці попередньої доби ліквідували на Донбасі 3 бойовиків та вивели з ладу ворожу БМП і військову вантажівку. Попри постійні обстріли окупантів, вояки контролюють ситуацію на лінії розмежування, звітують у штабі. Напередодні під вогнем противника опинилися опорники об'єднаних сил біля Попасної, Новоолександрівки та Золотого 4. Російські найманці накривали з потужних артилерійських систем, великокаліберних мінометів і гранатометів. Один боєць ЗСУ поранений. 8 українських військових напередодні потрапили у ворожий полон. Це сталося на лінії розмежування у Волноваському районі Донеччини. У штабі операції об'єднаних сил розповіли подробиці інциденту. 8 військовослужбовців Збройних сил України зі складу об'єднаних сил, рухаючись на вантажному автомобілі в районі населеного пункту Новотроїцьке, відхилилися від визначеного маршруту і потрапили на тимчасово окуповану територію, де були затримані бойовиками збройних формувань Російської Федерації. Штаб інформує, що командування об'єднаних сил вживає усіх можливих заходів для визначення місця перебування та повернення військовослужбовців. Євген Марчук, який раніше представляв Україну на переговорах у Мінську, пояснив, чому зривається обмін заручниками за принципом «усіх на всіх». Російська сторона стверджує, що нічого не знає про 80 осіб зі списку українських бранців. Нагадаю, раніше Київ передав Москві перелік 107 заручників для обміну за принципом «всіх на всіх», але окупанти підтверджують, що у них лише 27 прізвищ. Захід України заливає. За прогнозами, дощитиме найближчим часом у більшості областей, особливо на Львівщині та Івано-Франківщині. Негода вирує і на Закарпатті. Коли чекати поліпшення погоди, дізнавалася Мар'яна Марта. На Закарпатті за добу випала двотижнева норма опадів. Подекуди вода в річках піднялася на 1,5 метра. Підтоплено в Пузькому районі. Залишається між селом Стеблівкою, Сикирницею сільсовище біля 150 гектарів. В селі Данилово теж підтоплені біля 20 гектарів. Перебуваємо в стані посиленого несення, режиму посиленого несення служби. На Іршавщині в селі Вільхівка жителі від ранку намагаються врятувати врожай помідорів у теплицях. Мішками зі щебенем укріплюють дамбу. Тянутись води. Дамба повністю зроблена, іначе перелива немає. Можна пройти, подивитися. Це просто-напросто є водовипускна споруда, який ми вкріпляємо. На Виноградівщині у Великих Кум'ятах жителі поспіхом збирають капусту. Капусту треба вирізати, бо вже вода вийде, там буде все. Якщо не виріжемо її, то вода понесе. Поки одні рятують, інші підраховують збитки. У селі Боржавське негода знищила плантації цибулі, помідорів та цвітної капусти. Бачите, це все у воді, тут вже все. Те, що кититься, вже дивіться, погнила вже. В неї вже нічого. У нас зовсім, у нас мітер, бо у нас 15 тисяч помідорів не видно ані одну. Цілий рік пропав. За те, що дамби не роблять. Півроку важкої праці і все пішло за водою, нарікають місцеві. Прогнозують, цьогоріч Україна може залишитись без закарпатських овочів. До нас приїжджають так із других областей на помідори. Вже люди дзвонять, чи є помідор, ну, але вода все забрала, як кажуть, почти.
Загалом по області підтоплено близько 650 гектарів сільськоугідь. Пошкоджено 3 мостові переходи та зруйновано більше як 500 метрів берегоукріплень. Зараз у нас в Віршавському районі в 3 населених пунктах у Лисичеві є зруйновано десь 20 метрів погонних берегоукріплень, які робили протягом останніх 2 років у Вільниці, в Віршавському районі і Бронці. Ну, сподіваємося, що цим закінчиться. Якщо у верхів'ях, у гірських районах продовжаться інтенсивні дощі, то, на жаль, Закарпаття не уникне паводка. Синоптики радять закарпатцям запастися терпінням, адже найближчими днями покращення погодних умов чекати не варто. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Збудували і закрили. Народний дім, який ще торік урочисто відкривали на Прикарпатті, не працював жодного дня. Виявляється, заклад так і не здали в експлуатацію. Чому? З'ясовували мої колеги. Народний дім у селі Белелуя зводили понад 10 років. Розпочали ще 2008-го і торік нарешті відкрили. І у кожного смутка і війна. Не встигли гості роз'їхатися, як клуб зачинили, а всі свята в селі і понині проводять у школі. Глухо, думали, що буде свято Різдвяні, буде Шевченка, буде це відбуватися тут дійсно, то нема далі, як не було, так і нема. Глядацька зала Народного дому. Після гучного відкриття жодних заходів тут не проводили. А підлога уже в жахливому стані. Дошки, скоріш за все, були невисушні, через що почали вздуватись. Як пояснив сільський голова, за документами будівлю і досі не здали в експлуатацію. Він в даному часі не завершений, будівництво, і на даний час ми паперів не маємо на відкриття. Ну, щоб запустити людей, не дай Бог, що станеться, самі розумієте. Паде комусь на голову, хто буде перший голова сільської ради. Участь у будівництві клубу сільрада не брала. Єдине, закупили крісла, тумбочки та облаштували огорожу. Ключі від новобудови сільський голова отримав лише 2 тижні тому, коли історія набула розголосу в ЗМІ. У районній раді запевнили, про ситуацію нічого не знають. Ці питання всі до обласного управління капітального будівництва. Вони замовник, вони розпорядник коштів, тому вони там. Які там справи, я не знаю. Навіщо відкривати народний дім, щоб за півроку його закрити? В обласному департаменті будівництва дізнатися не вдалося. Керівник уже тиждень як на лікарняному. А от антикорупційні експерти дуже зацікавилися цією історією. Змова учасників на тендері. По-друге, це невиконання умов договору чи неналежне виконання. Це розбиття суми коштів, які виділені на закупівлю товарів, розбиття задля уникнення конкурентної процедури. Постфактум документи підписувалися і переводилися кошти. Порушенням фахівці вважають і поспішне відкриття установи, адже це означає, що чиновники офіційно прийняли у підрядників об'єкт. І тепер, навіть якщо виявлять якісь недогляди, змушені будуть закрити на них очі. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. У Києві судитимуть злочинну групу за незаконну торгівлю лікарськими препаратами. Слідчі з'ясували, протягом 2 років ділки виготовляли і продавали стероїди без дозволу. За цей час заробили понад 2 мільйони гривень. Збували товар через соцмережі у Києві і області. Під час трусу поліцейські вилучили майже 100 флаконів зі стероїдами, а також обладнання. Підозрюваним загрожує до 10 років ув'язнення. А на Запоріжжі викрили діяльність незаконного реабілітаційного центру. У приватних будинках проти волі утримували близько 80 людей. Серед них пенсіонери, а також алко- і наркозалежні. Правоохоронці встановили, недужих у закладі не лікували. Пацієнти жили в антисанітарних умовах і на голодному пайку. За таку реабілітацію родичі щомісяця сплачували від 8 до 12 тисяч гривень. Оперативники встановили 4 організаторів оборудки, 3 затримали. Недитячий скандал довкола дитячого свята на Дніпропетровщині. На випускному школі в Кам'янському дитину з притулку не пустили на солодкий стіл. Мовляв, батьки гроші не здавали, а зайвої порції для дівчинки не знайшлося. Про приниження через шматок торта Олена Мандалюк. У вівторок у 4-му Б-класі влаштували випускний з молодшої школи. Коротке відео свята своєї онуки Валерії журналістам показує бабуся Катерина Панасенко.
Після офіційної частини діти пішли до їдальні на солодкий стіл. Однак Валерію не пустили, за неї ніхто не здав гроші. Тому порцій для дівчинки немає. Майже дослівно переповідає слова класного керівника психолог дитячого притулку, де тимчасово мешкає школярка. Зараз саме триває судова тяганина, щоб передати дітей під опіку бабусі, оскільки батьки Валерії та її брата не виконують своїх обов'язків. Я підійшла до вчительки та безпосередньо в неї вже спитала, що... Ну, як нам бути зі солодким столом? На жаль, на Леру солодкий стіл був не розрахований, так як завчасно не були здати кошти на нього. У притулку кажуть, про цей випускний дізналися лише за день до свята, і про збір коштів ніхто не повідомив. Ні школа, ні батьківський комітет до нас не звертався з приводу випускного. Тобто ми дізналися про випускний вже від дитини в понеділок. У школі пояснили, дівчинку на солодкий стіл не запросили через старий конфлікт з бабусею Валерії. У нас були великі неприємності із тістечками. Це історія, яка длилась протягом із дня народження, коли батьки привітали дитину з днем народження. І бабуся почала писати в Фейсбуці, Панасенко Катерина, в Фейсбуці, що тістечка не свіжі. Класна керівниця проблеми в цій ситуації не вбачає. Єдине, каже, повідомити про випускний і справді забула. Може, моє упущення, що я не предупредила іменно директора, ну, всі діти знали. Проте бабуся Вікторія наполягає, що не можна перекладати відповідальність на дітей. Це, я вважаю, вина іменно класного руководителя, которая не сумела вот это организовать. Почему? Потому что, во-первых, это ребенок, который находится в сложных жизненных обстоятельствах. Такие дети стоят на учете. Катерина сподівається, винні будуть покарані, збирається писати скаргу до міського управління освіти, щоб уже чиновники дали оцінку діям педагогів. Олена Медлюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Геній кардіохірургії, закоханий у життя та дбайливий батько. Саме таким пам'ятають лікаря Геннадія Книшова. У Києві напередодні презентували книжку-біографію, яку написала його донька. Що на її сторінках, розкаже Катерина Сривкова. Його вважають батьком української кардіохірургії. На рахунку Геннадія Книшова близько 8 000 врятованих сердець. І це якщо не брати до уваги тих, кого спасли його учні. Коли я виконую операцію, я завжди вспоминаю Геннадія, тому що іменно... Считаю его своим первым учителем по кардиохирургии. Если Амосов открыл институт, да, и создал институт, то Геннадий Васильевич сделал кардиохирургию во всей Украине. Именно с его помощью во всех областных центрах работают кардиохирургические отделения. Пані Лариса – пацієнтка Геннадія Васильовича. Її прооперували понад 40 років тому. Була майже безнадіжна, але один шанс був, оказався мій, благодаря Геннадію Васильовичу і зустрічі з ним. Я написала йому письмо. Ви представляєте, він мені відповів на печатній машинці. Спасибо, дорога Лариса, за те, що ти написала таке письмо. Зараз не кожен пам'ятає добро, і було дуже приємно його отримати. Цей лист знайшла донька Геннадія Васильовича Наталія Книшова, коли збирала матеріал для своєї книги. Спасибо вам за весточку. Я представить собі не могла, що ви можете відповідати мені, простому вашому пацієнту. «Серце тобі не хочеться покоя» – так назвала свою книгу дочка кардіохірурга. Наталія Геннадіївна розповідає, на сторінках жодного офіціозу. Я пишу, як доча своєму отцу. Яким я його бачила, яким я його відчувала, як я його любила. У мене багато було спорів з видавцями, тому що вони говорили, що потрібно написати о масштабній лічності, об академіці. Да, таким його знають, але його ніхто не знає таким, яким його знала я. Ця книга несет не только просветительский характер и просветительскую роль, она показывает и будет показывать многим поколениям, как надо было жить, как надо было любить жизнь, как надо было любить людей, как надо было служить обществу и людям. Поки що книга вийшла обмеженим накладом, як подарунок для друзів та колег. Та незабаром випустять додатковий для університетських та громадських бібліотек. Катерина Сривкова, Сергій Дубінін, новини, телеканал Інтер. Прем'єр-міністр Великої Британії Тереза Мей може оголосити завтра про свою відставку. Так вирішила, бо міністри не приймають її позиції щодо Брекзиту, повідомляє видання «Таймс» із посиланням на джерела в уряді. За даними ЗМІ, багато прихильників прем'єрки відмовили її у підтримці після того, як Мей пообіцяла депутатам винести у вівторок повторно на голосування питання референдуму про вихід із ЄС.
У Бразилії може прорвати ще одну греблю. Поблизу міста Барао-де-Кокейс, усього за 60 кілометрів від місця попередньої трагедії. Місцева влада розпочала евакуацію жителів найближчих районів. Наразі вже вивезли близько 500 осіб. Нагадаю, через прорив дамби поблизу міста Брумадінью цьогоріч у січні загинуло близько 2,5 сотень людей. Десятки зникли безвісти. Давніми ритуалами відзначили День святих Костянтина та Єлени у Греції. Цей обряд називається Анестинарія. Він поєднує язичницькі та християнські традиції. Учасники довго готуються, моляться і танцюють, а на сам кінець ходять розпечені вугіллям. Переконують, так зцілюються і краще почуваються після церемонії. Цей звичай поширений на півночі Греції і Болгарії. Уперше, беручи участь у такому ритуалі, я думав, що опечуся. Але мені сказали, якщо ти справді віриш, жар тобі не завадить. Тож я спробував постояти перед іконою святих Костянтина та Єлени. І справді опіків не було. Середньовічну броварню відновлюють ченці з монастиря Грінбергена, що у Бельгії. Вона згоріла 2,5 сотні років тому. Утім, рецепти солодового напою вціліли. Як святі отці починають свій бізнес, розповість Анна Філь. Гасло аббатства Грінбергена – горіти, але не згорати. За всю історію, а це майже 9 століть, монастир палав тричі. Востаннє – під час Французької революції. Тоді полум'я знищило і старовинну броварню. Та монахам вдалося врятувати книги з рецептами пива. Їхні нащадки провели рік в архівах, вивчили тисячі документів. І нині готові відновити загублену броварню. Отець Карл вже опанував мистецтво пивоваріння на спеціальних курсах. Для нас важливо пам'ятати про спадщину, про традиції наших предків. Пивоваріння та релігійне життя тут завжди були взаємопов'язані. І зараз у нас є змога відкрити власну невеличку броварню просто в аббатстві. Ініціативу жителів аббатства підтримала влада Грінбергена. Монахи відкриють своє підприємство на тому ж місці, де воно було 2 століття тому. Варитимуть напій з власних продуктів, як це робили їхні попередники. У нашому рецепті особливі дріжджі, а ще місцеві інгредієнти. Наприклад, ми почали вирощувати хміль в садку поруч з монастирем. Також співпрацюємо з місцевими фермерами. Монашу броварню зроблять відкритою для туристів. І запрацює вона вже наступного року. Вторговані з продажу напою кошти йтимуть на щоденні потреби монахів і для тих, хто звертається в аббатство по допомогу. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Пиво фараонів презентували ізраїльські дослідники. Його зварили на основі клітин дріжджів, які знайшли археологи в стародавніх глечиках. У землі вони пролежали 5000 років. Науковці кажуть, такий експеримент успішний уперше. Цього разу застосували сучасну технологію. У майбутньому хочуть спробувати приготувати напій за стародавнім рецептом. Починаючи проект, ми розуміли, що напій буде не таким самим, але приблизно схожим на той, який споживали тисячі років тому. Раніше дослідники використовували давні рецепти та сучасні інгредієнти. А ми вперше зі старого матеріалу виготовили історичне пиво. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.